На новости отреагировали и в украинском парламенте. Бурно и эмоционально. Депутаты раздавали евроинтеграционные ленточки, флажки, фотографировались и просто радовались. Называют это победой, которой долго шли. Я нагадаю, 144 вимоги були для українського парламенту, 144 реформи, які змінили Україну. Ті, хто мають біометричні паспорти закордонні громадяни України, зможуть скористуватися безвізовим режимом. Прикордонник може запитати у вас кілька таких запитань. Чи є у вас зворотній квиток? Де ви будете проживати? Але ніяких там довідок з місця роботи, характеристик або чогось іншого пакету документів і не будуть вимагати, як зараз, при оформленні віз. Україна на виконання критеріїв для того, щоб отримати безвізу режим ухвалювала ряд законів. Це відкриття реєстрів, це запуск антикорупційних інституцій. Зараз для західного капіталу це певний сигнал, що тут змінилися певні правила гри, покращення можливості для інвестування. Це дійсно реальний успіх. Я задоволений, тому що перш за все, от я щиро в це вірю, поїде молодь, поїдуть студенти. І те, що вони там побачать, вони будуть втілювати тут, в Україні.